ніхто, ні мешканці великих міст, ні маленьких сіл не убезпечені від безвідповідальності, бардаку і безконтрольності, які сьогодні є в нашій країні. Я пам'ятаю, у цій студії ми з вами обговорювали, коли влітку в Ізмаїлі сотні людей травонулися то водою із якимись палочками, то шаурмою, і сотні людей потрапили в лікарні. Я тут, у цій студії, публічно звертався до керівництва уряду з вимогою вжити заходів не лише по притягненню до відповідальності тих, хто призвів до цих отруєнь, а головне відновлення системи захисту охорони здоров'я і перевірки контролю якості продукції. На жаль, мене ніхто не почув, і сьогодні ми маємо знову наслідки. 23 людини вже загинуло від отруєння підробним сурогатним коньяком в Харківській області, 5 людей в Лимані Донецької області, 2 людей у Рубіжному Луганської області. Про що це говорить? Відсутність будь-якого контролю за якістю продукції. Ми кажемо про те, влада нам розказує про те, що ми йдемо до Європи. Ви в Європі на будь-якій заправці, в будь-якому кіоску на вулиці купуєте продукцію, і ви на 200% впевнені, що ви не отруєтесь, тому що там найжорсткіший контроль якості продукції. Як там... в Туреччині запитала на ринку, продавався алкоголь, запитала в гіда, чи є небезпека, що це підробка. Він не розуміє, про що я запитую. Ну, Туреччина... Що таке підробка загалом? Контролює держава виробництво алкоголю і крапка? Я не знаю, як у Туреччині, але мені здається, що Туреччина – це не найкраще порівняння. Но я точно знаю, що в європейських країнах абсолютно жорсткий контроль за якістю продукції. А нам влада розказує, що ми йдемо до Європи, грохнули, ліквідували санстанцію, ліквідували будь-які... Подається це як здобуток загалом. Да, і за цей здобуток люди своїм життям платять. Тому я вкотре, скільки питаю владу, скільки ще треба, щоб померло людей, щоб вони нарешті зрозуміли, що життя людини – це найвища цінність. І для того, щоб людині, щоб не лікувати потім і не витрачати мільйони і мільярди на лікування, треба зробити все, щоб не допустити отруєнь. Для цього треба відновити систему, так звана, як при радянській владі було санепідемстанції, і жесточайший контроль за будь-якою продукцією, яка продається. Чи молочні продукти, ті особливо, які вразливі до отруєнь, молочні продукти, ковбасні вироби, спиртові вироби. Все має бути жорстокий контроль. Я вже не кажу про те, що треба притягати до відповідальності і, ну, просто найжорсткіша відповідальність. Але ж є інший бік тим, медалі. Хто це продавав. Ми ж знаємо, як ці перевірки відбуваються. Дозволі. Наливається пляшечка інспектору, конвертик видається і маємо... Інспектор, який за гроші, за хабаря дав можливість продати неякісну продукцію, від якої померли люди, його треба пожиттєво посадити в тюрму. Але коли у нас розказують, що у погоні за, у боротьбі з корупцією ліквідували взагалі систему перевірки контролю якості продукції, і сьогодні всі, хто хоче, що завгодно продають, розливає. І сотні людей, не тільки розливає, а насипає, і розливає, і розмішує. І це якраз в супермаркетах абсолютно продається. Правильно. Тому я ще раз кажу, що всі ці смерті волають про одне. Треба відновити найжорсткіший контроль за якістю продукції, яку споживають українці. Бачите, кажуть, що істина, вона завжди десь посередині, так? Ми розуміємо, тим, що хто тут... помер, їм байдуже, чи посередині, чи не посередині. Якби люди знали, що продукцію, яку вони купують у магазині, він же не буде перевіряти цю продукцію. Для цього люди платять податки. Люди платять податки державі, щоб держава їх охороняла, держава їх захищала, держава контролювала якість продукції, яку люди споживають. Інакше в мене питання, для чого держава? За що ми платимо податки? Що ще кожен має перевірити етикетку в магазині? А для чого тоді всі ці тисячі перевіряючих, які тільки хабарі беруть? Тому це питання до якості послуг, які надає держава. Сьогодні фактично немає держави. Махновщина, бардак, безвідповідальність, анархія. Хто що хоче продає, хто що хоче робить і ні за що не відповідає. Тому треба відновлювати жорсткий державний контроль, жорстку відповідальність. Отруїли, померла людина, пожиттєво в тюрму. От цікаво, от вершина айсберга, де хто от пожиттєво в тюрму, у в'язницю має сісти за цепочку. За такі? Для нам вже мільярди. Прокуратура в цьому році удвічі на 17 рік збільшують видатки на прокуратуру, на інші контролюючі органи. То для чого збільшувати? От якщо ви збільшуєте, то хай виконують свої функції. Нехай виявлять всю цепочку і всю цепочку потягнуть і посадять, щоб іншим неповадно було. І щоб кожен знав, що буде відповідальність, і вони не уникнуть відповідальності. А так
так відкупилися і все. Пане Олеже, але ж ви також представник влади, так? Законодавча влада в країні, у нас не лише до виконавчої влади питання. Саме тому я вже дав команду підготувати зміни до Кримінального кодексу в частині посилення відповідальності за у тому випадку, коли люди страждають, помирають чи страждають внаслідок споживання неякісної продукції. Крім того, ми звернулися сьогодні, у мене після ефіру буде зустріч з прем'єр-міністром Гройсманом, де ми в тому числі обговорюємо питання відновлення системи епідеміологічного захисту громадян.